пішки звідси бійці носять, коли отака погода, собі продукти. Вон морква. Машини їздять, ну взагалі днем не боячі, машини тільки злодіями по ночі проїжджають. Тому велика потреба Збройних сил України – це прилади нічного бачення. І за счет цього, якщо водій даже опустив його, він йому не мішає. Нема противаг і всього остального. Тобто так водії по ночі доїжджають на позиції. Бо днем... не вмикають фари, так? Да? Так, без фар, без світла, без нічого. Бачите, підтало. І вже сюди машина приїхати не може. Йдемо пішки. Відповідно, не може машина підвести. Ну, принаймні, не броня. Не гусениця, точніше. Не може підвести нічого. Отак військовослужбовці у кілька місяців, кілька років на нулі живуть. Тут везде все дерева. Ти там нормально. У нас тут яблунька росла, там черешенька була. Все була кухня, і в кухні прям два приходи було. Ось там чуть далі. Тут все так в деревах було застелено. Тобто це така щільність вогню, що спалили повністю, так? Тобто, щоб ви розуміли, тут були ось кустарники. Дивіться. Сухе дерево, воно по-свіжому розгорло. І побили це нормально. Тут все було накрите і повністю накрите. От був прильот, два штуки, одну лунку, рознесло повністю цю всю кухню. Коротше, побут був більш-менш нормальний, але вони його знищили. Давай, виходимо. Це оці ходи ви за скільки вирили? Ну, буквально 5-6 днів. Перекати просто все зробили, один таке. А до осколків, від 82-го, такі міномети, то воно якраз спасає нормально. Тут такою глибиною якраз фрост, там 2,20 десь воно тут є таке примерно, щоб... Якраз пулемет тут два простреливают, то ми ховаємося, одне якраз нормально до голови літає, та і все. Так все добре у нас. Що ми, вважайте, вже 2 роки, 79-го почти не виходить. Вже не міняємося взагалі. Додому там один раз, може, хтось там поїхав, все, більше нічого немає. То, звісно, моральний психологічний дух успокаює. Ну, успокаює те, що це наша країна, ми за неї повинні боротися. І як кажуть, да, там, слава Україні, то воно чуть підтримує дух, особливо як приїжджають, там дивиться на них, ну, що люди реально там нормально, де там виїжджаєш десь в город. Все хорошо в них, то ти радієш, наприклад, що ти тут стоїш, да, боронишся за тих людей, щоб в них було щастя. Все радієш за них, що в них все добре, що вони живуть, що під нашим українським флагом реально вони стоїть. Ви давно на війні? З марта місяць. Втомились? Ну, немножко, так. Да. Як це жити на нулі? Ну, важко. Нестача води. Серйозно? Так. Не завжди виходить довезти? Так. Підвоз, це нас, наприклад, ми купляємо, наприклад, іномарка, да, от навара. І от, наприклад, вона буває таке свойство, і не ламається, планіруємо. А ми якби поїхали до ЖГС виставляти, і просто приход був ось прямо в машину, то підвоза не було. Просто його не було, тому що машина сюди не доїде. Є спеціальні машини, наприклад, повнопривідні, да, там навару, наприклад, вони довозять там. А якщо її немає, її розбила, бо вона поламалася, то вибачайте. Дощ прийшов, дуже тепло, розмокло. Надо йти, наприклад, чуть-чуть далі, там кілометра півтора. До цього, як ми, наприклад, туди йти, бувають, стріляють. Поняли? Вони теж є коптери, а є розвідка, все. Вони бачать і одразу нас стріляють. Поняли? За цієї води можуть погинути люди. То ми чуть-чуть поняли так. Ну, економимо чуть воду. Купаємося там раз в три дня, таке. Не сильно. У нас немає такого там, поняли? Як вдома. Ну так, все, я так нормально. Все, речі стираємо, звісно, все у нас нормально. По поводу води, технічно нам привозять того, щоб купання. Таке там берце може почистити після болота таке. А от питну воду нам привозять. Ну, чуть-чуть бою не вистачає, тому що теж хочеться. Бо тут зима, поняли, чуть-чуть ну, холоднувати. То в наряд там береш каву там собі гриєш, чи там чай якийсь п'єш. Ну, по-любому типу треба. То води буває чуть не вистачає. Нам, вважайте, видають 1 літр на сутки, да? Ну, це дуже мало. Ой, ну, все одно, так тут живуть люди, військові. Заходьте сюди і по сторонах, присаджуйтесь. Заходьте, присаджуйтесь. Скільки тут людей живе? 3 чоловіка. Ми хотіли просто переробити цей бліндаж, але в нас не вийшло, не вистачило чуть-чуть времени. У нас вже зима, так ми заїхали сюди, тут взагалі нічого не було. То ми поки спочатку так позиції поділили собі, ну, щоб зайняти якийсь рубіж, якщо ворог буде йти, бо тут нічого взагалі не було. Ми почали займатися бліндажом, ми один бліндаж тільки зробили і одну кухню.
Ще не збільшити тут нічого, ми не спіли про це зробити. Принесли сюди всі бревна, як вийшли, ви бачили. Лежали там три бревна. То ми хотіли зробити ще там перекриття одне, ну не вийшло. Ждемо погодних умов і будемо далі працювати. Тут тепло достатньо, чим ви грієтесь? Гріємо буржуйки. Топиться все потрошку, потихоньку. Ну, на це поміщення самі розумієте, багато топити не треба. Тут можна, так? Тут можна буржуйку, бо чому? Щоб люди не боліли. Це зрозуміло. Це сире, стекло, але відігрівалось після постів. Якщо в ідеальному слові, так, воно якби вона демаскує. Так, коли вона так горить, вона демаскує. По дню, якщо топить, бачите, по дню не горять. Це, допустимо, ще зночі. Воно там 15 минут всього лиш нагрівається труби. Почти вообще, може, ну, дима немає вообще. Але окопні свічки ви все одно використовуєте, для чого? На всякий случай, да, там, вони волонтери, да, прислали, якщо вже буде вообще. Це жорстко, як резервне освітлення там, ну, чашку води нагріть таке. Якщо вже так, то буде тяжко, то будемо робити свічками. Вас зрозуміло. Просто я так розумію, що для ворога не секрет, що це, ну, ця так, позиція. Так, позиція 14-го року зроблена, да? Ну, він по-любому це знає, а й розвідка ведеться, все, ви читаєте вже почти. Саме а ці позиції з 14-го року? Скажи, бачимо, як вони топлять, так все, типу, ну, там шахта в них усе затаплюється, буває на Донецьк там отаплюється, я не знаю, в них все там є. Ну, так само топлять, ми літаємо, навіть там ночні, да, там, аеророзвідку ночі ділаємо, то теж все видно, типу, як вони топлять, а там і все. Ну, я розумію. Ну, коротше, зараз без опалення, хоч воно і демаскує, все одно ніяк тут. Ну, да. Чи? Нормально, я тут 2 метри ростом, повний рост, бачите. Окей. Як скажете, нормально, значить нормально. Ну, потім нас там следующий бліндажик поведемо, там поярше чуть. Це наші речі, це 4 типа. Це ви тут їсте? Тут їсте, тому що тут безпечніше. Да. Бо там на кухні у нас один маленький накатик, то там чуть. Ясно. Тут їсте, тут спите, тут сушите речі. Так. Ось буржуйка, тут отоплення на себе сьогодні. Ну, купаємося ось тут усе. Миска в нас там є. Ні, ви серйозно зараз? Ну, да, нагріваємо воду, ось у нас є цинк. Там цинк лежить. Нагріваємо воду, у нас привозять технічну воду, там каністра. Ставимо, розпалюємо, нагріваємо воду, відкриваємо повністю двері, закриваємо штори. Нагрілась вода, додали холодну, там стали, покупалися. Тоді. Ну, тобто це в 5 літрах. Іноді доводиться скупатися, так? Ну, чуть-чуть менше, не. Серйозно? Тобто інтернет є, перебуває, бувають, включають, звісно, глушинку, то дуже погано ловить. Таке, то зв'язок мобільний є, ну, таке теж поганеньке, то з родини так зв'язати. Це зараз ми приїхали на позиції, коли морозець, і тут хоча б можна ходити. Звісно, всі бачили відео, і хлопці розповідають, що і у них, звісно, було по коліна багнюки, коли тут були дощі, тобто це ще не самі екстремальні умови, скажімо так. Іване, як це жити на нулі? Ви можете поспати в теплі, покупатись, коли вам хочеться цього, поспати, коли вам хочеться, поїсти? Звичайно, це все неможливо так, от, як хочеться, а виходимо з положення, як можемо. Є можливість покупатись там, вивозити раз в неділю, образно, да? Ну, якщо є можливість, якщо немає артобстрілів. Жити складно, звісно. Це зараз тихо, а образно завжди йдуть обстріли 82-го, 120-го, 155-го калібру. Як під обстрілом побут можна організувати? Ну, привикаєш до цього, привикаєш. Білий та й привик. Чого не вистачає із цивільного життя найбільше тут? Не вистачає дружини і дітей. І спокою. От. Як часто штурмують? Кожен день, два рази на день. Так, заходимо. О, пахне. Низький. Чим пахне? Пахне не супчиком, то там м'ясо. А, прожарили, тушим. Ага. Ну, пахне грузинськими травами. Зрозуміло. Чи армянськими, як там правильно. Зрозуміло. Так, це ваша кухня, так? Ну так, ми тут готуємо, ну, а їмо ми, звичайно, що в бліндажі. А. Бо тут особо не посидиш, тому що прильоти, осколки летять і обстрілюють сюди, от кулі заходять. Якщо що, це бойниця. А, зрозуміло. Да, звідси бій ведемо. Зрозуміло. Ви зараз готуєте? Я не готую, я не повар, просто так вийшло. Що на мене попало. Готуємо, є картошка, жаримо картоплю. Салат з капусти, з кукурудзи, з майонезом, з колбасою. Наші супайки, кстати, дуже смачні і можна їх їсти. Це щурі. Ого. З'їли
це масло. Дуже їх багато, ми не можемо десь продукти хранити, хранимо їх в цинках. Ну, цинк – це з боєприпасів ящик. Боєприпаси використовуємо, залишається цинк, який треба буде передати пізніше, але в даний момент використовуємо. Зараз зима, то можна хранити там при приміщенні, у нас там є бліндаж запасний, ми в ньому хранимо продукти. І, ну, бо тому що дуже багато щурів, мишей, зараз вони всі збіглися там, де тепло. Котів вам, крім собак, ще треба, мабуть, сюди. Є у нас кіт. Не ловить мишей? Ну, якщо вже її не годувати, то, мабуть, буде ловити. Ясно. Это все делалось под пулями противника, вот это руками, никакой не экскаватор, не этот. Я думаю, сейчас объемы как бы выполненной работы вас впечатляют. Просто... Фортификационное обладание проводилось в умовах беспосреднего зиткнения с противником. Реально под пулями, хлопцы только выходят и обстрел. И поэтому вот эту вот частину поля 200 метров хлопцы копали как бы в установке под пулями. Хлопці старались, ну і ви бачите, як би по об'ємам, скільки сот метрів. Ну, такий а транш. Як довго копали? На протязі місяця, трішки більше. Ну, основну частину та позиція викопала. Тут хлопці хід сполучення, от ці 300 метрів, що ми йшли, тут рили. А ще справа в тому, що повинна копатися траншея, завжди зигзагом повинна йти. Діло в тому, що прийде приход. Летят осколки по траншеї, он буде летіти, скільки йому дозволить. Якщо її викопати пряму, то він на всьому протязі і как бы, уничтожає все на своєму путі. Тому копається зигзагом, ага. Щоб він до повороту в землю воткнувся і хлопці залишались не ушкоджено. Вот ворог, от з тих посадок, по нам йде вогонь, по ним. А то перекидуємося. Пройти тяжело, да, ще так, запихивати. Да, так, от розумієте, навіть пройти просто позиції всі, це вже тяжко. Це дійсно, ми пройшли тут кількасот метрів. Особливо от ця діляночка відкрита, дуже тяжко нам далась. Тільки виходять в полі, починають прильоти, прилетять пулі мінометами. Виходить, неможливо було вийти в поле і почати копати. Поэтому копали с траншеи, с ямы. Ну там зеленка везде, как бы лесопосадка помогает. И схованный ты от очей противника. А здесь ты вот как на ладони. А вы не ждали нас, а мы приперлись. Привет, Михалин. Что у вас, господи? Это блиндажик. Ага, мне тут треба світло. Доброго дня. Такі у нас є якісь. Так, бо потьомки. Ну, у вас є маленьке світло, це від генератора, так? Ні, це дорожаючого. Від чого? Пауербанк. Як це жити на війні? Так, як вдома. Це наша кухня, наша спальня, наше все. Ви тут готуєте чи тут просто продукти? Ну, тут теж готую, теж такі печки. А, тобто ви тут... Так, кілька трошки зварить супчик, міліну нагріти саме, то все тут. Все тут по-домашньому, не треба грішити, все є. Це наша квартира, покамість. Вас зрозуміло. А оце в кульочках щось підвісане, чи це чого воно так? А що підвішуємо? А щоб мишки? Мишей дуже багато. Це сухпайки наші. Там тут і борщик є нагріті, супчик. З м'яском. А по скільки виходить відпочити? Як коли? Як від тих дітей залежить. Підрасу такі, я кажу. Все ж, так само є дежурство, так само є дивишся. Виходиш, хлопці підтримуєш, так само ж треба ж. Один самому теж тяжко стоїть. Тобто приходиш, дивишся, питаєш. Так само в другу позицію заходиш, питаєш. Угу. Один з собою. Обозмовляємо. А вже при хаті у нас є час, коли ми віддихаємо, що ми приїжджаємо в розположення, тоді ми віддихаємо. Тут вдома вже віддихне, коли кончиться це все. Ви тут скільки? 9 місяців. 9 місяців, так? З самого початку. То ви, можна сказати, звикли до цього побуту, чи неможливо звикнути до такого побуту? Знаєте, до всього можна звикнути, і до війни не можна привикнути. А так до всього звикаєш. Главное, что хлопцы хорошие. Остальное. Как
говорит, машины убиваете. Так а как же их не убивать? Вы подивитесь вообще, ну, по целине еще и как это. Это сейчас трошки, что подмерзло. А когда болото, оно грязью кидает, оно залепляет. Где-то едешь, оно мяу, а и так еле-еле едет. А ты едешь, и вот тут серденько только прижато, только думаешь, хоть бы не стало, хоть бы не стало. И едешь, едешь, не бросаешь, потому что понимаешь, что запылишься, и все. И приплыли. Оп. Ну, как-то так. Вот наши передки. Хотели побачить. Мы вам показали. Но все будет Украина. Мы отрываемся, отрываем рубежи. И потом мирным мешканцам передавайте, чтобы можно спать спокойно. Хочется, звичайно, переместитися. Хочется вже Донецьк, Луганськ відбити. Захвачені наші території українські. Хочеться в Криму покупатися, як президент сказав, літом обов'язково. Угу. Я думаю, воно так і случиться.